Проте наскільки ефективно спрацювало у 2012-му та першому півріччі цього року комунальне підприємство «Бердичів Комунсервіс», з'ясовували на розширеному засіданні виконавчого комітету. Які роботи виконували, які послуги надавали і в якій мірі все це було ефективним, доповів керівник підприємства Андрій Стаднійчук. Зрештою, виступ одного з головних комунальників Бердичева можна звести до наступного. Весь цей час на очолюваному ним підприємстві чітко розуміли необхідність поліпшення якості послуг, та кращими від цього вони аж ніяк не стали. Виною всьому недостатнє фінансування. Заслухавши звіт, присутні на засіданні отримали змогу задати Андрію Стаднійчуку питання. Останніх зібралося доволі пристойна кількість, і стосувалися вони здебільшого виконання Бердичівкомунсервісом завдань, що прописані, власне, в його статуті. Зокрема, цікавило людей, як комунальники борються з безпритульними собаками. Бродячих чотирилапих вони відловлювали і відловлюють, стверджує пан Стаднійчук. Ті собаки, які підлягають на стерилізації, вивозяться у ветклініку Айболіт, там вони стерилізуються, деякий час вони перебувають там, а потім вивозяться у ті місця, де вони були забрані чи виловлені. У цьому році, наскільки мені відомо, відловлено 127 собак. В цьому році. В тому році близько 350. Не потішив Андрій Стаднійчук присутніх і інформацією стосовно ліквідації його підлеглими стихійних сміттєзвалищ, котрих у Бердичеві вже перевалило за два десятки. В цьому році нами було проведено із 21 стихійного сміттєзвалища, всього-навсього одне сміттєзвалище. Ну, тому що є деякі питання, все-таки нестача паливного мастильних матеріалів на підприємстві. Тому що пов'язано, що заправка метан зупинилася, і ми не мали змоги виконувати дані роботи. Чи шукали на його підприємстві якісь інші шляхи отримання доходу, окрім чекання на кошти з міського бюджету? Скільки адмінпротоколів у Бердичівкомунсервісі склали на тих, хто робить із Бердичева смітник? Чому отримати своєчасну відповідь на своє звернення від керівництва підприємства майже неможливо не лише простому бердичівлянину, а й депутату міськради? Віддати належне Андрію Стаднійчуку він не уникав прямих відповідей, зізнаючись, так, мовляв, недопрацювань вистачало. Свою оцінку роботі в Бердичівкомунсервіса дав заступник міського голови з питань ЖКГ Сергій Онофрійчук. Недостатність фінансування не може не впливати на діяльність будь-якого підприємства, зауважив він. Але навіть при таких умовах можна знайти можливість, аби виконувати свою роботу. По-друге, продовжив посадовець, купа зауважень до Бердичівкомунсервіса скопилася із питань, вирішення яких не потребує коштів взагалі. У виконкомі провели детальний аналіз діяльності підприємства. Висновок – організація роботи на ньому з боку керівництва відсутня. Якщо брати по прибиранню, немає плану прибирання. Ну, зараз вже є, але це треба було вникнути, довести і так далі. По тих самих сміттєзвалищах теж сама проблема не вирішується, хоча її теж можна вирішити, якщо, кажуть, задатися цією метою. Недаремно все місто весною допомагало, а якщо сказати відверто, вирішувало питання прибирання міста замість комунсервіса. То, що сказати по заявам, відповіді, по інформаціям, скаргам, я скажу, що така сама ситуація і по відношенню до нас, не тільки до депутатів міської ради. Не знаю, як до всіх. Тобто ті листи, ті звернення, ну, нас звертаються люди, також по різні питання, в тому числі і депутати, і не депутати, яка ж різниця. Проблеми є проблеми. Відповіді немає, причина, немає особи, яка за це відповідає, безконтрольність, не включення в план робіт, не зрозуміло, що зробили, що не зробили, немає плану роботи. Все робиться хаотично. Отак, сьогодні те, а що завтра робити, не знаємо що. Може будемо те, а може щось інше. Підготовка до зими вкрай негативно на сьогоднішній день проходить, на нашу точку зору. Піско-сольова суміш практично не заготовлюється. Ще починаючи з весни, було неодноразово давалось доручення керівництву провести тендер для закупівлю солі, тому що виходить за тендерну, процедуру. На жаль, всі ті звернення залишилися крик вопиющий у пустині. Тільки аж
На початку вересня, да, має відбутися тендер. Ну, в кращому випадку це ми закупимо в грудні місяці. 10 днів техніка ремонтується, потім один день працює. Далі знову затяжний ремонт, продовжує заступник. Іначе на роботу люди ходять і зарплату отримують, а результату – нуль. Висновок – співпраця керівника з підлеглими відсутня. А отже, команди як такої не існує. В кадровому питанні ніяких, ніяких обмежень не було. Берете на роботу, кого вважаєте за необхідне. Це ваша команда, ви її формуйте. Але, незважаючи на це, не вдалося. Багато було. Андрій Миколаївич, як людина, хороша людина. Доброзичлива. Старається не... Головне, що він ніколи не відмовляє. Ніколи не відмовляє. Зробимо. Це теж добре. Не каже, що нема пального. Зробимо. Ну не робить. Але не відказує. Це теж добре. Немає співпраці, немає команди, немає розуміння. І при всій повазі, ми, звичайно, дякуємо, що Андрій Миколаївич хороша людина, старається працювати. Ну, не вдається йому, як ви наголошували, великий колектив. Колектив складний, непростий, тому що сфера непроста. Непрості працівники в багатьох випадках. Ви також розумієте, про що я говорю. Буду просити міського голову Василя Костянтиновича розірвати контракт. Треба призначати нового керівника і формувати нову команду. Об'єднання трьох підприємств в одне у січні 2012-го мало на меті кардинально покращити якість комунальних послуг, нагадав бердичівський міський голова. Та чи відбулося це? Про системний контроль за діяльністю комунальників з боку влади говорилося не раз. І все, що чекали від Бердичівкомунсервіса – це дієздатність, якість та вміння заробляти кошти. Одне доручення там зробити, а робиться в другому місці. Чомусь. Хоча є приймати доручення, є гаряче питання, є там сухі дерева. От ми нещодавно зносили коло політехнічного полі взяти сухі дерева. Їх фішно хтось не бачив? Не бачив, що вони стояли прямо, коли після того, коли в нас було ЧП вже по місту, стояли сухі дерева, які могли за сторону загрозу нести. Це що, потрібно, щоб хтось із зверху прийшов, показав? Чи там, допустимо, якщо знак, в'їзд, знак висить, те, що було сказано, є місця, що знаки не видно. Відбувається ДТП. Це що таке? Чи треба, щоб піти по місту, коли просто взяти одну людину поставити, так, і випустити бур'ян по центральній вулиці міста? Я вже казав, я покажу, за який період це можна зробити. Міський голова підтримав пропозицію свого заступника. Василь Мазур розпорядився вже наступного дня комісійно провести процедуру з передачі матеріальних цінностей та зрештою передати Андрієві Стеднійчуку усі справи новому керівникові.